на всі 100. 100% енергії ранку. Друзі, ми продовжуємо нашу програму «На всі 100 ранок» традиційно. Нагадуємо, що ми працюємо наживо. Телефон студії 76-92-40, код міста 0512. 24 вересня до Міжнародного дня глухих Центральна міська бібліотека для дітей імені Шури Кобера та Віті Хоменка презентує персональну виставку миколаївської фотографині Слави Посідай під назвою «Тихі історії». Детальніше про виставку сьогодні ми і поговоримо. Слава вже знаходиться у нашій студії поруч зі мною. Слава, доброго ранку. Доброго ранку, Денис. А як в тебе настрій, як в тебе справи? Слухай, в мене все добре. Я дивлюсь на наше сонечко, яке... Я так гадаю, скоро буде дуже холодним. Дивлюсь на твою посмішку і розумію, що все прекрасно. Дуже рада тебе бути. Дякую. Слава, у нас сьогодні, ось я вже нашим слухачам казав, що сьогодні зранку було доволі прохолодно. 12 градусів станом на 7.15. Так. Відчувається вже осінь, так? Так, де я до тебе добігла. Літом, бо я до тебе йшла, там десь мріяла, бо так, ціленаправленно. Доводиться я йшла до швиденько, тебе. Так? Перебігати. Да. Отже, давай перейдемо безпосередньо до теми нашої розмови. Виставка називається «Тихі історії», вона присвячена людям із вадами слуху, так? Так. Це, наскільки я розумію, соціальний проєкт. Розкажи, будь ласка, чому для тебе було цікаво і важливо ось саме цю тему висвітлити у твоїй творчості? Дуже-дуже дякую за питання. Воно мені важливе, тому що я, як митець, я завжди ставлю перед собою задачі, які мені здаються складними. І ця виставка – це для мене виклик, бо ці роботи, які представлені, вони дуже складні, вони непрості, і робити їх було складно. Тому що це, по-перше, робота з дітьми, по-друге, це робота з інклюзією. Це дітки, вони відрізняються від, звичайно, ну, від інших дітей, вони не чують, вони не розмовляють. Для цього потрібна... самообладання, витримка для мене як фотографа, для митця тут потрібно бачити і моменти, які такі цікаві, зразу вони з'являються, робити знімок. Ця виставка для мене є викликом, який я подолала, я зробила все можливе, що можна було зробити для цих тихих історій. Це для мене шаг, я себе відчуваю дуже добре, тому що маю за себе гордість, тому що це було непросто для мене. А чи виникали складнощі під час процесу, тому що все ж таки для того, щоб комунікувати з дітьми, так, можливо, потрібно було знати жестову мову, чи тобі, можливо, хтось допомагав? Складності виникали, але я, от дуже добре питання, виникали складності, і я кожен раз, коли вони виникали, кожну секунду цих складностей, розуміла, що саме я, саме ці фотографії, саме ці дітки, саме у цей час ми робимо щось важливе. І як би складно не було, треба зробити все, що від мене залежить, і нехай буде, що буде після того. Але фотографія, як щось прекрасне, покаже нам, що треба бути у цій середі, треба допомагати один одного, треба, якщо ми не розуміємо без слів, не розуміємо слова один одного, треба знаходити інші шляхи для порозуміння. Треба використовувати свою міміку, свої жести, свої якісь вербальні енергії, щоб донести те, що ти хочеш, щоб тебе почули. І іноді, а може навіть і завжди, потрібно дуже багато слів, щоб інша людина тебе зрозуміла. Бо всі ми люди, у всіх нас є це сяйво, і треба його донести, використовуючи не тільки слова, але і самого себе. Дивись, мене мурашки по... Ну, це дійсно крута ідея. Насправді, коли я дізнався, що виставка присвячена дітям із вадами слуху, я насправді не до кінця, мабуть, зрозумів, так, ось цю глибину ідей, що комунікувати можна не тільки за допомогою слів, і це стосується не лише людей із вадами слуху. Ось. Так. Це крута ідея, дійсно. Дякую. Розкажи, будь ласка, що буде зображено на світлинах? Ну, ми вже зрозуміли, так, що це діти, ми вже про це поговорили, але, можливо, в якихось це було локаціях незвичних.
Так, на фотовиставці буде представлено 24 фотографії, які я у всьому комплексі, в своєму проєкті дала назву «Тихі історії». Тихі історії – це історії не лише про тих діточок, які зображені на світлинах, це історії, в принципі, про дитинство, це історії, в принципі, про наше життя, навіть дорослих. Якщо ми будемо дивитись на фотографії, ми, можливо, побачимо десь там і себе, якщо будемо дуже уважні. Бо тихі історії – це історії про дружбу, про любов, про перші взаємовідносини, про самопочуття, про те непорозуміння, яке буде у великому світі, бо це діти, про те розуміння, яке буде в цьому світі, коли діти стануть дорослими. Це ці тихі історії, які нам розповідають про наше життя. Тому що якщо ми навіть дітки, ми такі ж самі дорослі, і у нас всередині є своя тиха історія, яку ми повинні самі в себе почути, самі в себе побачити. Ось. На світлинах будуть дітки зі своїми радощами, зі своїми турботами, зі своїми друзями, які роблять такі ж речі, як робимо усі ми в цьому прекрасному світі. Ну так, не слід забувати дійсно, що незважаючи на вади слуху, це люди, це діти, їм також властиві радощі, якісь ревнощі, також властивий їм якийсь смуток. Які емоції будуть зображені на світлинах? Різні емоції, різні. Там є діти, у яких немає батьків на світлинах, є діти, які позбавлені, є дітки з багато, де багато дітей, і хтось один не має слуху чи не може розмовляти. Є дітки дуже щасливі, тому що в них є батьки. Тобто усі дітки різні, але їх об'єднує загальна підтримка один одного, бо вони усі разом у цій от це братство, яке підтримує один одного. І тому на світлинах вони щось в них є однакове, але у кожного є якась своя ізюминка. Вони різні тим паче. Є в тебе хороша традиція на виставках, я помітив, в тебе постійно грає Pink Floyd, так? Pink Floyd та Led Zeppelin. Та Led Zeppelin, так? Цього разу буде те ж саме? Бібліотека мені сказала, що вони вмикнуть фонову музику, я з ними не суперечусь. Розкажи, будь ласка, чого очікувати взагалі відвідувачам виставки, до чого бути, можливо, готовим, якісь емоції, чи потрібно щось, можливо, почитати, так, для того, щоб зрозуміти повністю виставку? Щоб зрозуміти виставку, треба, по-перше, прийти, незважаючи на те, що ми зараз сидимо більш-менш так вдома та стараємося контактів уникати. І тому ця виставка теж про те, що люди зараз, вони хочуть себе відокремити один від одного, бо бояться цю пандемію. Це теж важливо, бо ми зараз живемо в такому світі. Але щоб підтримувати наш зв'язок, який переборить усі чуми, пандемії, віруси, негаразди, ми повинні бути разом. І ось на цю виставку приходьте, будь ласка, приводьте своїх діточок, надягайте санітарний режим на маску, надягайте. І просто дивіться ці світлини, на яких ви побачите, можливо, себе, можливо, побачите якогось свого друга, можливо, побачите свою дитинку, яка у вас хоче, щоб ви її почули, і жестами, з якою своєю дією, своїми подумками. І якщо вона приходила до вас у віснах, ви побачите цю дитинку, яка на фотографії символізує вас самих. Почитаєте цю тиху історію дитини, яка на світлині. І можливо, при такому розкладі у світу є шанс все перебороти, та все буде добре. Так, виставка відбудеться 24 вересня, відкриття буде о 15:00. Так, і о 16:00 це буде для преси відкриття, так? Перед ефіром ми з тобою трошки поспілкувалися на цю тему. Ти сказала, що це зроблено для того, щоб якось, ну, зменшити трошки кількість відвідувачів, тому що все ж таки у нас от такі обставини, у нас протиепідемічні всі ці заходи і тому подібне. Так, тож о 14:00 для преси.
о 16. Ой, о 16.00, так, все вірно, переплутав. О 16.00 відкриття для преси, о 17.00 для відвідувачів, так? Так. Угу. Звісно, також, друзі, не забувайте про маски і соціальну дистанцію. Слава, розкажи, будь ласка, твої очікування від виставки, можливо, якісь вже відгуки ти отримувала, тому що в соціальній мережі можна було знайти, так, декілька світлин, які будуть представлені на цій виставці. Угу. Ну, я завжди дуже закрита до початку виставок і дуже відношусь, що я хочу, щоб коли людина приходить на виставку, щоб перед нею відкрився новий світ, і вона побачила все те, що раніше не бачила, і мої світлини також. Тому я дуже-дуже рідко викладаю фотографії, які будуть на виставці, і ви, напевно, бачили фотографію, яка є на афіші. Я очікую? Я дуже хочу, щоб ми об'єдналися, щоб ми були разом, навіть якщо це інтернет, друзі прийдуть на цю виставку. Я хочу, щоб приходили школи, садки, і діти бачили інших дітей. Я хочу, щоб була комунікація, тому що зараз, у цей час, коли ми десь хаємо інших діточок, що вони сидять постійно в інтернеті, для деяких це безкомпромісний шанс бути почутим та жити повноцінним життям. Бо ті діти, які завжди в інтернеті, вони ніколи ті діти, які постійно в інтернеті є свій світ, своє життя. І ось мої діточки, які мають цей вход в цей віртуальний світ, там живуть, і їм це подобається, бо це як один із проявів їх самих у цьому світі. Тому в інтернеті ми також зустрічаємось, буде трансляція, будуть фотографії, будуть в соціальних мережах після відкриття звіти про цю виставку. Я очікую, що краса спасе цей світ, врятує. Круто, це дійсно круто. Виставка присвячена, нагадую, дітям із вадами слуху. Називається вона «Тихі історії». Відкриття відбудеться 24 вересня о 16.00 для преси і 17.00 для відвідувачів у Центральній міській бібліотеці для дітей імені Шурик Обера та Віті Хоменка. Слава, дякуємо тобі за візит, дякуємо за таку роботу. Це дійсно те, що називають соціальною фотографією. Ми вже розказали трошки так, що сенс цих світлин трошки глибший, ніж може здатися на перший погляд. Слава, дякуємо за візит. Дякую, Денис. Друзі, на цьому ми будемо потихеньку завершувати нашу програму «На всі сторонок». Нагадую, що сьогодні з нами була фотографиня наша миколаївська Слава Посідай. Це була програма «На всі сторонок». Для вас сьогодні працював Денис Бобков. Програма «На всі сторонок» на українському радіо «Миколаїв. Любов, Таран» за операторським пультом. Ще почуємося. На все добре. 100% енергії ранку.